новинами з України. У студії відкритого новини з вами Вікторія Вахрушина. Ми продовжимо боронити незалежність України кожен на своєму фронті. Про головні події на цю годину – далі у випуску. Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені внаслідок нічної ракетної атаки по Дніпру. Російські окупанти вгатили іскандерами по житловому кварталу в середмісті, який обстріляли кілька тижнів тому. Влучили і по автотранспортному підприємству. Ворожі ракети АТП знищили. Під час сильної пожежі згоріли 52 автобуси, ще 98 пошкоджені. У місті Понівечині також 4 багатоповерхівки, гімназія, котельня, магазин, адміністративні будівлі та 6 автівок. Посеред житлового квартала після удару вирва діаметром 7 метрів та 2 метри завглибшки. Рятувальники зночі працюють на місцях прильотів, з'ясовуючи масштаби руйнувань. Почули таке, що чуть думали, що взагалі в землю прорвемося. Вже другий раз з 11 числа. Вон у мене квартира, а взагалі ні одного вікна, взагалі немає. А у мене заболів муж і нікому вставити. Зараз сказали пленку дадуть. У мене на підприємстві там 200 автобусів. Сьогодні на лінію виїхало те, що може їхати і не побити, не пошкоджене, ніяке 14. На час завдання удару, ну це надвечері, заїхали усі автобуси з міських маршрутів. Це ну, на той час, ну я так, десь там 50 водіїв, які заїхали, які здавали зміну, здавали виручку. Це були дівчата-касири, це були механіки КП, це була нічна зміна слюсарів, це був шиномонтажник. Ну, десь 70-80 людей було на території підприємства. Як, ну, підкреслюю, це цивільні особи. Знову було гаряче і на Нікопольщині. Росіяни тричі вгатили по району градами та важкою артилерією. У Червоногригорівській громаді пошкоджені промислові об'єкти, десяток приватних будинків, водопровід та лінія електропередач. У Нікополі російські снаряди зачепили приватні оселі. На щастя, минулося без загиблих та поранених. Вже вранці ворог атакував Зеленодольську громаду Криворізького району. Там є руйнування житла, але, на щастя, також минулося без постраждалих. Вони гучні, їх можна почути навіть уночі. Це нагадує звук мотора, мопеда чи бензопили. Військові розказали, як розпізнати іранські дрони «Камікадзе» «Шахід». Почувши такий звук, фахівці радять перейти в укриття та уникати місць, куди можуть бути спрямовані безпілотники. Упродовж тижня Росія запустила по Україні зо 30 дронів «Камікадзе». Третина з них збила українська ППО. І щодня захисники неба все ефективніше приземлюють цих ворожих пташок, повідомив начальник головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов. Навчальний рік в умовах підвищеної безпеки. У Кам'янському з 1 вересня не всі діти сіли за парти. Більшість навчальних закладів перевели в режим офлайн. Деякі займаються з мінімальною кількістю учнів у класі, а деякі працюють дистанційно. Як опановують науку школярі однієї з місцевих гімназій – деталі в наступному сюжеті. До реалій війни школи Кам'янського підготувалися. Так, в одній з місцевих гімназій створили такі умови, аби учні з 1 по 5 класи навчалися офлайн. Директорка закладу Тетяна Земляна зазначає, таким школярам потрібен час, аби пристосуватися до нових змін. Те, що відбувається зараз в Україні, і те, що ми зараз навчаємося в гімназії, це вже не виклик. Це вже реалії, в яких ми живемо. В гімназії з 1 вересня вийшли на навчання учні 1-х і 5-х класів. Ми дуже дякуємо батькам, які довірили нам саме своїх дітей. Разом з ними ми облаштовували укриття для їхніх дітей, створені всі умови для того, щоб перебування дітей в закладі було безпечним. Обрати онлайн або офлайн навчання завдання було не з простих, кажуть батьки. Не кожен зміг відправити свою дитину до школи, коли війна за вікном. Та викладачів, вважає мати першокласниці Дар'я Коломієць, зробили все можливе, аби учні на уроках почувалися в безпеці. Ми дуже раді, ми дуже вдячні за таку можливість навчатися офлайн, тому що перший рік життя у школі – то, мабуть, найголовніший, то, мабуть, той рік, який ми пам'ятаємо, кожен з нас пам'ятає на все життя, як це було, як це перший дзвоник, як це перші друзі, перша вчителька. Дуже багато в неї
емоцій. Все по-новому. Вона зустріла 30 нових друзів. Вона в захваті. Я в захваті. Більшість батьків обрали для своїх дітей все ж дистанційку. Для онлайн-занять вчителі підготували цікавинки. Зокрема, на уроках використовують різноманітні інтернет-платформи. Школярі мають можливість використовувати різні додатки та інтерактивні тести, працювати командно. Під час дистанційного навчання ми використовуємо різні форми роботи. Є можливість об'єднувати дітей в окремі кімнати, в яких вони виконують певні завдання. Дистанційна освіта не обмежує нас в можливостях. І в клас-тайм можливо не просто тестування проводити за предметом, а от сьогодні виконуємо, наприклад, у вигляді командної гри. Вчителі, які викладають у школі офлайн, несуть відповідальність за безпеку малечі, особливо під час повітряних тривог. Коли вмикається сирена, викладачі мають швидко зорієнтуватися, згуртувати малечу і діяти за правилами. Також за короткий час вони мають розповісти, що вимагає освітня програма. Крім того, викладачі мають бути ще й стресостійкими, аби підтримувати дітей. В першу чергу ми несемо відповідальність за їх знання і намагаємося дати якомога більше дітям. Якщо це є офлайн-урок, то ми говоримо дітям, що увага, діти, лунає сигнал повітряної тривоги, а вони збираються по парам, і ми виходимо, йдемо в укриття, і вже в укритті проводимо урок. П'яті класи прибігають, вони дуже щасливі, і навіть заняття в укритті в них викликають захват. Спочатку вони були розгублені, вони не знали, як це буде, але зараз вони знають, що урок закінчиться, буде наступний урок, на перерві буде щось цікаве, тому що ми намагаємося, щоб дітям було комфортно, ми для них проводимо певні ігри, з нами є психолог і якісь анкети, якісь малюнки. Сьогодні і викладачі, і діти мріють, щоб Україна перемогла якнайшвидше і була можливість повернутися до повноцінного навчання. Вікторія Вахрушина, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 60 одиниць бойової техніки рашистів за 2 доби виявив народний супутник. Це техніка окупантів, яку вони намагалися замаскувати і сховати від ЗСУ в лісах чи посадках. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Він додав, космічний апарат окупився практично одразу. Лише за 2 перші доби ворог втратив бронетехніки на суму більшу, ніж коштував проєкти з супутниками. Нагадаємо, у червні шоумен та волонтер Сергій Притула разом із дніпровським блогером Ігорем Лаченковим оголосили про збір на 3 Байрактари. І за 3 дні українці задонатили на 100 мільйонів більше, ніж було потрібно – 600 мільйонів гривень. Турецька компанія-виробник ударних дронів вирішила передати Україні Байрактари безкоштовно. А на зібрані українцями гроші Україна купила супутник. Його символічно назвали народним. Цей супутник і всі ті бази даних, він вже окупив себе. Далі це тільки в плюс. Та він окупив себе навіть чи в перший день. Тому що один танк – це 2-3 мільйони доларів. Навіть якби це просто були тільки БМП і БТР, він би все довше себе окупив. Панове, я вас вітаю, це неймовірний день. Ви можете сьогодні відкрити баньку компоту і випити для того, щоб відсвяткувати цей день. Ви питаєтеся в мене в коментарях, коли буде наступний мегазбір. Друзі, у нас кожен день мегазбір. Тому що так, це дуже круто зібрати за пару днів на Байрактари чи на супутника, але навіть партія в 100 рацій – це мегазбір. 40 дронів, які прийшли, чи 100 дронів – це теж мегазбір. Тому що це все береже нашим солдатам життя. І кожен день у нас мегазбір. І ваших 5, 100, 10, 1000, не знаю ще скільки, кому не шкода, гривень – це кожен день мегазбір. Придбай годинник окупанта, допоможи ЗСУ. Денис Казанський, український блогер та журналіст, оголосив черговий розіграш. Лот «Часомір» спецпризначення ГРУ РФ, подарований внаслідок жеста доброї волі. Взяти участь у лотереї просто. Перерахуйте на українське військо 100 гривень і більше. Зробіть скрін квитанції та скиньте його під постом-анонсом у Телеграм. Там розміщені і реквізити для донатів. Нового власника годинника окупанта уберуть 1 жовтня о 20-й рандомно. Усі зібрані кошти витратять на придбання, ремонт та фарбування автомобілів для військових. З переможцем організатор зв'яжеться особисто і візьме дані для відправки виграного презента. На цій ноті наш етер добігає кінця. Після випуску новин не перемикайте, дивіться прогноз погоди. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Бережіть себе і не забувайте – перемога не за горами. Віримо в це і наближаємо її разом. Слава Україні! We'll be right back.